Спортивний майданчик у школі номер 25 чекали довго. Ініціаторами його будівництва стали самі учні. Написали проект, де описали свою мрію. Майданчик обладнаний штучним покриттям. Відвідувати його можуть не лише учні 25-ї школи, але й усі бажаючі під особисту відповідальність. Цей мікрорайон є один з густозаселених мікрорайонів нашого міста. Школа має більше 1,5 тисячі дітей, які тут навчаються. Тому я вважаю, що цей майданчик є не то, що якимось таким благом, це просто сучасною вимогою часу до того, щоб виховувати спортивне молоде покоління. Діти з нетерпінням чекали відкриття майданчика. Мені дуже сподобався, я дуже на нього чекав, дуже чекав відкриття. Всі говорили, ну коли вже почнеться це відкриття, ми так хочемо нарешті пограти в футбол на цьому майданчику. В Івано-Франківській мерії бажають, щоб схожі майданчики були у кожному мікрорайоні міста, в першу чергу при школах. Ми хочемо, щоб в кожному мікрорайоні був такий майданчик, в першу чергу при школах. І не тільки при школах, але там, де є догляд, там, де є нагляд. Бо надзвичайно важливо, щоб його зберегти і щоб тут могли діти гратись дуже довго. Тому реалізували цю ідею ще раніше на День міста. Ми в 19-й школі відкрили, зараз 25-та. В перспективі це 18-та школа заміна, це 22-га школа, це мікрорайоні БАМ, новий майданчик, це на вулиці Івасюка. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї».